Добрий ранок! Продовжуємо робити наші закладинки. І сьогодні найскладніша, але найгарніша. Ось така панда чарівна. Нам потрібен аркуш паперу. І ми будемо його перетворювати на квадрат. Коротку сторону на довгу. Заутюжили. Відігнули зайве. І рисаємо. Ми вже навчилися робити прості тваринки. Сьогодні робота дещо складніша, тому і ножиці нам задобляться частіше. Назначили згін, серединку і загинаємо вгору. Раз. Тепер знову розгортаємо наш середній квадрат. Одну половинку. Донизу. Тепер будемо ховати. Якщо попередні закладинки ми залишали просто такий квадрат, зараз ми просто дещо заокруглимо кути, бо панда наша велика, м'якенька і кругленька. Не сильно, просто так заокруглимо куточки. Раз. Заокруглимо і тут куточки. Ми прибираємо всі гострі кути, вони нам не потрібні. Наша панда має бути така дуже-дуже м'якенька. І поки що відкладаємо. Ми візьмемо чорний папір, бо панда тварина чорно-біла і без чорного кольору нам ніяк. Очі. Носик і ротик ми підготували заздалегідь, вирізали, ось вони в нас є. А ось вушка і лапки і щічки ми будемо вирізувати. Робимо той самий фокус, який вже ви знаєте. Складаємо папір надвоє, беремо чим малювати і малюємо одне вухо, одну щічку. Задня лапа, вільніше передня лапа і задня лапа, дещо менше. Все по одному, але ми пам'ятаємо, що папір склали надвоє. Відрізаємо цю смужку. Залишки нам ще знадобляться. І будемо вирізувати разом обидві половинки. Тут вже можна буде і розрізати. Раз. Якщо нам потім здасться, що лапки, можливо, забільше стали, чим треба, ми зріжемо. Щічка. Чи такі своєрідні окуляри. До речі, панди народжуються і вже мають такі цікаві окуляри. Всі однакові. І вушка. І ще нам знадобиться невеличкий такий галстучок. Ми просто зріжемо отак. Все. Тепер беремо носик, приклею. Під носиком зразу приклеїмо і ротик. Він нас буде посміхатися, цей ведмедик. Ви ж знаєте, що панда – це ведмедик. Це не просто іграшка. Бамбуковий ведмідь. Так, і наклеюємо щічки. Ось таким чином. Бачите, коли наклеєний носик і ротик, дуже добре видно, як однаково з двох сторін можна тепер приклеїти.
нашу роботу так, інакше було б дещо криво. Ну, відповідно, зразу приклеїмо і вушка. Так. Тепер заклеїмо грудку. Зробимо такого галстучка. Все, що нам не сподобається, заховаємо в кишеньку туди. Так, клеїмо лапки. Рівненько. Раз. Два. І нижні. Залишається наклеїти очі. Ось вони будуть наші очі. Зразу вигляд живий. Ось такий вийшов бамбуковий ведмедик панда. Причудовий. І закладинка, і іграшка. Я вам скажу ще цікаву річ. Достатньо просто зменшити квадрати, з яких ми починали робити ці вироби. І ви отримаєте справжній ляльковий пальчиковий театр.